Юлька, если ж найпадіше у нас треба знам, будь це тут на дисках маска, назавше і пахне. Юлька, де ж треба в таранті? Я спасаю вас на кормі. Ні, паранці. Юлька, почини. Пойде, завжди ще не спутика. Мамо, дай спокійно, звикуй педал. І з добрим кандидатом на менш. Thank you.